Thank you.
Ух, молодец. Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Інформаційний партнер – футбольний сайт «футбум.com». Весь футбол на одному сайті. Yeah.
Шановні вболівальники, компанія «Парімач» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу «Ліга Парімач». Грають вони, виграєте ви. Давай!
похожий с РПЛ. Відбулась заміна. Замість Антона Поступаленка, який грав під номером 14, на поле вийшов Віталій Гошкодеря, номер 9. У команді «Олімпік» відбулась заміна. Замість Сергія Гриня, який грав під номером 94, на поле вийшов Іван Матяш, номер 20. Thank you.
What?
Арбітр компенсував 3 хвилини. Відбулась заміна. Замість Мохи, який грав під 11 номером, на поле вийшов Дмитро Немчанінов, номер 23.